Так, кріпачок. Тось я не беру. Як бачимо, старина на місці. Бур'янець уже пробивається. От такого плана. Так, основну масу не пройдеш, тільки по колії оприскувача. Всім добрий день. Сьогодні 17 серпня у нас. Це третій день, як запустили сівалку. Вчора сіяли горох. Сьогодні переналаштували її на висів ріпака. Будемо сіяти тільки ріпак. Норму виставили 2 кілограми на гектар. Колеса поставили спайдери закриваючі. Бо дуже волога. Будемо пробувати зі спайдерами. Як вони все покажуть. Понял, сейчас. Только одну желтую и все, да? Сняли транспортні фіксатори на штоках. Зараз метро 100 проїду, основно вниз подивимося. Да. Норма 2 кілограми на гектар виставлена на ріпак. Зараз 100 метрів протягуємо. Подивимося, що воно виходить по посіву. Може ще треба щось підналаштувати. Професіональне оборудовання. Да. Дідок сушник пройшов. Це у нас задній пройшов. Да. О, давайте не сидеть. Смотри, що тут у нас. Ці семена буде дуже складно знайти. Чорне по чорному. Це кажись воно, да? Воно. Ну, вага є, це вже радує. А от воно, здається, його запечатує. Ми це доволі таки сильно загубили. Опа, все есть. Точно, ага. Все. Да, да, да. Все есть, уже первый клиент. О,
Ось точно лежить. Да, то точно лежить. Да. Ну, получается, по глубине не так и не... Ага, вы их вернули этот. Вы их прожимали? Мы их выставали, да, мы выставляли их на всю. А сейчас они у вас на одно деление меньше. Сейчас, ну давайте себе не спешите выводы делать, да. Сейчас еще здесь. Потому что они у нас так по центру вроде же будут. То мы передний ряд переставляли. Да, мы все переставляли. На придавливающее колесо мы переставляли их все. Вот по цехе, по-моему, можно сильнее. Попробовать, чтобы придать. Ну, сейчас пока не будем спить, давайте еще здесь пару есть. Я не за то, что семена, просто я для меня... Что тут вообще происходит? Ну, в почве влага есть. Это уже радует. Еще пока не проедем. Не сказать, что осталась каналка какая-то. Еще пока не... В принципе, пить запечатывает. Все покажуть сходи. Покажуть, ну тільки ж. Як там, будуть хороші сходи? Хлопців позовемо на пиво, будуть погані, поїдемо до хлопців на пиво. Ну десь ми дивилися десь на... Ну, якщо цю рихленьку землю не брати, то на 3-4 сантиметри ложе. Ми знаходили сімена. Ну, зараз ми спайдери поставили глибше. Ой, кажу спайдери. Очистителі ряда зараз глибше. Мені кажеться, якщо глибше очиститель, іде далі і диск, мабуть, трошки. Щось мені кажеться, глибина може бути більше. Ну, це ж ми зараз, бо там... Треба по-любому знайти, бо... Може, зараз ми тут засаджуємо глибоко, ну хоча по цьому я б не сказав би, що глибоко по влагі. Сімена рапсові. Ну, ми знаходили. Чорні. Ну, ми знаходили. Чичку легше знайти. Ми знаходили. Зараз. Сюди вони. Ні, ну печатано неплохо, мені подобається. Диви, дивись, ось, Юрій, глянь, зараз усе, як придавили, гляньте, хлопці, наскільки менше соломи, да, ми зараз риємося? Ну, перед у цим... У Василь Івановича на кінзі, як не крути, ну в нього це ж два диска. А, ну, він отак відкриває, потім вершок запечатує, а внутрі остається все одно отака... Сереж, видно? Так, да, видно, все лежить. Усе лежить. Ну, глибина... Зараз я скажу, зараз я скажу. Усе. Раз, два, три, чотири. 4-5 сантиметра. Чи не багато вату? Ну це зараз 4-5. Ну зато вола лежить. Просто там містами навіть соломи ще остається такий слой. Ну во влаги, согласен. Ну, ось дивись, ось на сантиметр вище вже буде все сховато лежати. Значить їм там. Ну, підожди, давай ще дивись. Ось де просіяло, а ось де ми міряли. Ось ж проходить. Тобто, поняв, воно ніже на самом деле. Це ж воно розгортає його сюди. Тобто, значить, десь воно 4 сантиметра ми зараз засіли. Ну, сильно високо не можна, тому що ця влага через 4 дня уйде, тоді він взагалі буде в сухому. Василь Іванович теж на 4 загнав в цьому году кінзою. Так що будемо і ми на 4 складати. Ну, взагалі пишуть. Самі LG з Лімагрейн рекомендують по класіки на 4, а по, ну, ну, по нульової обробці на 3. З 2 до 3, вони кажуть. Ну, це за счет плотності грунта, тому що на класіки все обсаджується, а на нулі не так плотний. Так, ну що?
Зараз міняємо угол наклону колеса. А у нього є три положення на верхні. А, бери 26. Угу. Дана операція виконується тільки вдвох, бо треба, щоб один піднімав колесо, другий відкручував. Зобла чи підставки підставити? Ідеально, ну...
8 захват. Було небольше перекриття. Зараз одразу видно, бачиш, со сліда з'їхали, трактору легче пішов. Їхали перед цим по сліду, газ був на всю, а скорость була менша. А зараз вже 8,2, 8,4. Тобто, соответственно, якщо неправильна підготовка почви, то одразу ж який наутіл там піде, ніякий він там не піде. Рядочками дає красиво. Може на відео не видно, звісно. Ну, ось. І видно, що дно порозлилося. Один ґрунт, до сюди диск прорізав, анкер все положив. Тут видно, що уплотнене таке, от прикладка. Якраз канавочка ось така. Да, профіль хороший виходить. Що так сіємо? 105-сильним ловолом, 3-метрову сівалочку, тягає з швидкістю приблизно 8 км на годину. Поїхав. Зараз будемо добрива загружати. Вже трохи закінчується. Це процес переустановки тиску сашника. Зараз стоїть в середньому положенні, трохи зроби менше. Палець сунь. Давай. Все, оп, все. Сівалка сіє, ми поїхали працювати далі. Всім дякую за увагу, до побачення.